Інформувати, а не штрафувати. На позачерговому засіданні виконкому вирішили не надавати повноважень муніципальним організаціям на складання протоколів про порушення правил щодо дотримання карантину. Наразі є три категорії органів, які вже мають право складати протоколи про адміністративні порушення. Представники поліції, охорони здоров'я та епідеміологічної служби. Виконавчий комітет міг визначити додатково до цих органів перелік посадових осіб, які також можуть складати протоколи. Але поки що вирішив цим правом не користатись. Було запропоновано виконавчим комітетом розглянути питання, чи необхідна на сьогоднішній день додатково до представників органів внутрішніх справ, додатково до представників органів охорони здоров'я та додатково до органів Державної санітарно-епідеміологічної служби запроваджувати механізм складення протоколів. І вирішили, що на сьогоднішній день поки що виконавчий комітет не буде додатково уповноважувати якихось інших осіб на складання цих протоколів. Як зазначили в юридичному департаменті мерії, першочергове завдання муніципалітету – пояснювальна робота з населенням. А саме, за що можуть оштрафувати і на яку суму. Нагадаємо, мінімальний штраф за недотримання правил карантину – 17 тисяч гривень. На сьогоднішній день є скарги від осіб, зокрема, які здійснюють нотаріальну діяльність, тобто це самозайняті особи, які не відносяться до закладів громадського харчування, торговельно-розважальних комплексів і так далі, але вони отримують приписи, відносно них складаються протоколи за те, що вони, як самозайняті особи, безумовно, приймають осіб, але приймають осіб не масово, приймають осіб по запису для вчинення тих чи інших нотаріальних дій.